Я типічний Рагуль тих часів. То я вважаю, що я не був достатньо свідомим. То я жив трішки в тумані. Вроді все класно, класна робота. На той момент я вже був офіцером торгового флоту і платили по міркам України взагалі великі гроші. Воно розслабляє, дуже розслабляє. І немає думок про свідомість, ідентичність. Все життя працював барменом, але барменом мені більше сподобалось, там більше творчості, там трохи інакше і спілкування з людьми. Перші дні спочатку я вагався йти до Збройних сил України, тому що я до цього не служив, в мене не було опиту. А потім все банально, дали повістку. Я пішов на службу у 19-му році. Мені завжди подобалось працювати з технікою, тому я пішов саме водієм працювати. Дитина в мене народилася в 95-му році, і син, бажаний син. І так трапилось, такі були тяжкі роди. І наслідком стало, що він прожив 9 днів і помер. У мене таке народилось спонтанне таке рішення, я піду в армію. Чомусь навіть вона була з однієї сторони це від тої ситуації, яка була, а друге, розумієте, в мене померла дитина, і син мав би такого віку бути, і він би боронив би батьківщину в той час. І якась, знаєте, така прожити це життя за когось, от віддати свій борг батьківщині. От так. Воно звучить пафосно, але воно так і це теж було. Я захищаю себе сама, бо так би захистив би мене син. А так я захищаю сама. Давай мені соску, дай. Дай. А у тата хто диви? Лев. Да. А це лев? Да. Ви що за ігрушки роблять в психоделікою? Моє життя до війни було, можна сказати, і безтурботним, і легким. Працював я на складі автозапчастин в місті Києві, оптова і торгівля роздрібна по Києву. І були в мене такі, як мрії, це придбати собі автомобіль, придбати собі собаку, я дуже хотів німецьку вівчарку, і так потроху собі будував якісь плани на життя. Я йшла в армію як бухгалтер. Я ж хотіла прийти в фінслужбу, бути бухгалтером в армії. Я все життя прожила в військовому містечку, у мене мама бухгалтер в будинку офіцерів військовому. І це не було якоюсь для мене такою проблемою піти служити в армію, в фінслужбу. Але на той момент, в 17-му році, вийшов наказ про те, що не брати на небойові посади. А фінансист – це не бойова посада. І щоб попасти в армію, мені треба було відучитися на зв'язківця. Це тоді для дівчат були які певні обмеження в плані посад. І я пішла, відучилася на зв'язківця. Настав цей чудесний день, 24 лютого, 22 рік. Я прокинувся з гарним настроєм, всі дали мені вихідний, оскільки знають, що в мене день народження, знають, що я планую робити. Пробіг я 30 кілометрів. Після чого я йду собі в каюту прийняти душ, насолодитись цим тонусом м'язів. Йду і зустрічаю матроса, який мені каже: «Арсен, я вітаю тебе з днем народження та бажаю, щоб це був найгірший день народження в твоєму житті». Такий: «Ти чого, парень?» Як так? Почалась повномасштабна війна. І так я дізнався
про початок повномасштабки. То ми були біля берегів Канади. Це була сліпа зона, де супутники не могли відпілінгувати наше судно, і ми були без зв'язку. І в той момент, коли я дізнався цю інформацію, капітан зробив все можливе, щоб ми підвернули на правильний курс, який дозволить нам вийти на зв'язок. Тобто, щоб в нас була змога зв'язатися із своїми рідними, які в Україні. І куди ти забрався? Куди ти забрався? Куди ти забрався? Да? Кажу батьку, все почалося. Він каже, що почалося? Я кажу, війна почалася. І розвернувся і пішов збирати свої речі. От тоді таке з'явилося навпаки якісь завзяття, що стільки хлопців, всі йдуть, всі намагаються як швидше потрапити до лав Збройних сил. І я тоді зрозумів, що, все чудово, дайте нам зброю, ми будемо зараз навішувати людей. Так що ми їхали вже завзято. Ми хотіли закупитися на заправці, побачили знайомих, вони на Польщу вирушали. Та й ми зібралися з ними, поїхали 3 машинами. До кордону ми доїхали. Я хочу бути відвертим, насправді, якби сину було 18, не було 18 років, напевно, ми б всі би уїхали за кордон. Але Назару було вже 18 років, і ми з ним лишилися тут. А Зоряна з меншими дітьми поїхала в Польщу. Для мене особисто відповідь, чого я туди йду, для мене відповідь була одна. По-перше, я розумів, що можливо буде таке, що вони прийдуть сюди, до Вінниці. І тому що вони ж перли реально звідти з півночі. І я розумів, що я буду стояти в якійсь 5 чи 9 поверхівці і там з автомата по танку буду лупити по-любому. А ні, то хоч на руках гранату донесу. Якщо не кину. Тобто, такий в мене авантюрний склад характеру. Це відчуття того, що на моє ніхто не має зазіхати. Причому, моє це не тільки мій будинок, це взагалі це моє місто, моя вулиця, мій район, моя область. Все моє. Рідне. Я майже одразу хотів повернутися в Україну та вступити до Збройних сил. Але колишня мене запевнила, що людей без військового досвіду достатньо, що просто стоять черги до військкоматів і потреби зараз в цьому прям немає. Так мене протримало деякий час, але в один момент я зрозумів, що вже все, вже фляга свистить. Треба їхати додому. 23 лютого мій підрозділ виїхав на кордон з Росією в Сумській області. Ми були під Охтиркою 23 лютого ввечері. Ми приїхали в Охтирку. І 24 лютого ранку мені подзвонила моя кума, сказала, а я ще спала, це 6 ранку була, ми в лісі, нічого ж не чутно було ще. Вона мені подзвонила і каже, Юля, війна почалась. Я кажу, то що ти таке кажеш, яка війна? Вона каже, вставай, дивись. І то ми вже прокинулись, почали суетитися, то там десь доходили якісь повідомлення від знайомих, які теж воюють, ти ж підтримуєш зв'язок не тільки зі своїм підрозділом, а там, де хто був на лінії розмежування на той момент. І була така паніка, суєта, і хлопці так трошки замешкались. І я кажу, та чого ви носи повісили? Та сама війна, тільки трошки веселіше. Знаєте, в голову зараз лізе строки з пісні, я бачив в сталі, як падає небо. Це можна, в принципі, писати все те, що відбувалося в Маріуполі. Я бачив цивільних, я бачив дітей, живих, неживих. Це все таке пропитане жахом. Навіть коли мені запропонували поїхати подивитись фільм «20 днів в Маріуполі», я відмовився. Тому що одне діло це бачити вживу, а інше діло це бачити зі сторони. Це зовсім інші речі. А как вы проводите дневное время?
Мы весело. Вот как-то так. И никак иначе. Здорово, шпагат. Я ж на зилу еду. Зил на 300 сил. Так приходится нажать при обстрелах. Мощно. Якось так ми живемо. Це було 23-го, у нас був травня 22-го року. Це був наступ. Я і мої побратими двоє, Сергій і Володимир. Ми такі виснажені, зайшли до людей, в підвал спустилися туди. Ночі не будеш пересуватись, тому що ночі любий шорох чути. А це місцевість населена. І тільки лягли ми перепочити. І заходять російські. І я думаю, що, можливо, місцеві здали. Це вже просто, знаєте, я не можу сказати, що це. Тебе бере, тобі хочеться спати, і тобі вже байдуже. На жаль, вони вивели нас на вулицю, положили на землю. І мене почув один, що я жінка, і він наказав мені перейти дорогу. Я прийшла дорогу, і мною займалися інші. Почали мене роздягати, чиє тату. Дуже багато претензій було, а я вже не буду казати, бо дуже багато тої нецензурщини. Було брутальне таке відношення, що жінка в армії, що ти там робиш, і так далі. І коли я вже, вони обдивилися і зупинив його, цей військовий русський. Я повертаюся, а біля Володі калюжа крові. І я розумію, що його немає вже в живих. Далі на моїх очах і Сережу вбили вистрілом в голову. І я дико просилася застреліть мене. Я дійсно хотіла померти. Я їм завідувала. Тому що я страшенно боялась полону. Я не знаю чому. Я жила мирним час. І для мене полон – це щось таке неймовірне було. По-перше, знаєте, як в Радянському Союзі, це стидно. Як ти військовий дозволив це. На жаль, у нас навіть не було гранати. І оце, що хлопці іноді закидають, що я би там зірвав, не носили ми гранати з чекою підготовленою для того, щоб зірвати. Не було у нас такого. У нас не було гранат. Наприклад, я готова була вмерти, а вони хотіли жити. І так жорстоко це несправедливо так. Але справедливість і війна – це дві речі несумісні. Так сталося. Я стояла і дивилася. Я їх думала, я зараз побіжу. Думаю, вони мені прострелять ноги, але не б'ють. Якби мали вбити, вони вбили би. І розуміла, що я приречена на полон. Я був в Оленівці, в Горлівці. І ось на тиждень перед обміном я потрапив в таке чудове місце, як Таганрог. Там тиждень в Таганрозі мені здався просто цілою вічністю. Я завжди жартую з цього приводу, що
туроператор був поганий, ми ставимо йому низький рейтинг. От. І тамада був веселий конкурс, інтересний. Ну, ти знову ж таки без гумору тут не обійдешся, але реально було жахливо, тому що по 2 рази на день виводили з камери, били, знущались і морально, і фізично. Команди змушували виконувати різні. От. А після цієї перевірки, так званої, що типу всі полонені в наявності в камері, нас заводили, казали свої зауваження, що їм там не сподобалось, як ми виконували ту чи іншу команду. І як покарання за це, нам казали присідати там по 500 разів, от, братським хватом. І от ми так вголос рахували і присідали. Це один день може порушень різних бути. Від того, що тебе обмежують їжу, ти не можеш ходити в туалет, коли тобі захочеться, тебе водять певний час. Це дуже потім жорстоке поводження, що вони заставляють тебе пересуватися як на корточках, йти в туалет, йти до кухні і бігти ще при цьому. Ти падаєш, це або ставлять обмеження вагок, це такий резиновий йок, який ставлять на певний рівень, і ти маєш прогнутися до того рівня, і не дай Бог, ти вдаришся головою об йог, то ти получиш шию по спині. Коли я на детекторі задавала мені питання, я дивилася, заплющувала очі і дивилася єгипетський Дакар. До таких мелочей, ви не уявляєте, така уява. Я бачила, я навіть відчувала фізично це тепле повітря. Це наскільки я абстрагувалась від цього. Але думаю, хоч би так далеко не уйти, щоб адекватно відповідати. І саме хотілося глюкози, чогось солодкого. Там сидиш і всі одні розмови про солодке, про як ти повернешся на велику землю і будеш пити ту згущенку літрами. Мене тримало декілька речей взагалі в полоні. Що я знав, що мене чекають і що нам ще платять зарплату. Ми люди всім треба гроші. Ми знали, що нам платять зарплату. Я весь час про щось мріяв. Що я там вийду з полону, я там зроблю, там куплю те, зроблю те, там щось побудую, можливо. Там всі про щось мріяли, там про бізнес, там про якісь пасіки, про поля, про ставки. Але от ці мрії, ці розмови, вони от давали таку певну мотивацію тримати це все. Реально. І це прям дуже допомагало. Я була на пасажирському сидінні, водій був поряд. Я сиділа в телефоні, бо я завжди була на телефоні, в мене куча справ, куча моментів, які треба вирішити. І тому я була отак в телефоні. Ми тільки виїхали, буквально там проїхали кілометр від хлопців. І я просто відчуваю хлопок, я підіймаю очі, і в мене розбите скло переді мною. Я так повертаюся на мого друга, дивлюсь на нього, він каже, що? Я кажу, я ног не відчуваю. І він же ж тут кидає машину, вона приторможує, машина котиться, він вибігає, а в мене, виходить, від вибуху заблокувала двері, він вибігає, вбігає машина, намагається мене витягти із машини, мене за рахунок того, що розбите скло було, в мене вся нога зідрана, тут вирвата кусок м'яса було, зідрана там нога. Він мене витягнув з палаючої машини, посадив, щоб мене обезопасити. Він мене відволік в посадку, яка поряд була, наклав турнікети, і він побіг до хлопців за допомогою. Поранення сталося 1 березня 23-го року.
виконуючи бойовий наказ. На той момент ми були в Бахмутському районі, без подробиць. Під час стрілецького бою я відчув, як мені залетіла куля в праве стегно. Прямо от відчув її. Проходить, певно, що доля секунди, оскільки це була черга з автомату. Проходить доля секунди і залітає куля в інше стегно, і перебиває там кістку, і перебиває зв'язки, і все, що там можна, вириває. І після чого я відчуваю прямо цю пекельну біль. Прям пекельна біль, від чого я одразу кричу, що я 300. Мені відповідь лунає: завали ***, накладай турнікет. Що одразу мене привело до тями, і я зрозумів, що треба робити. Я отримав своє поранення 3 серпня 2022 року на виході з позиції. Коли ми переміщались на запасні позиції, ми були в відкритій ділянці місцевості і потрапили під мінометний або артобстріл. І виходить так, що снаряд прилетів між мною і побратимом. Там відстань була до вибуху десь близько 2 метрів. І, в принципі, мені дивом пощастило, що я вижив, але снаряд прилетів і розірвався між нами. У мене повністю посічені 2 ноги були до тазу. Права рука перебита була на сухожилі, висіла, і було вражене обличчя. Виходить так, що ліву руку майже не зацепило, тут були незначні опіки на руці, посічені пальці. І виходить, що грудна клітка, сам тулуб був цілий. Це мені, напевно, більше всього пощастило, що на мені дуже багато всього було. На мені була плитоноска і 2 розвантажувальних жилети. Тому, напевно, це ще, може бути, що і врятувало мене. В принципі, я для себе усвідомлював, що я не бачу і що це не просто так, що там землею засипало або щось такого. Я розумів, що щось не те з очима і доволі дуже все кепсько. Тому що коли я перевірив обличчя, тут просто шматок м'яса висів, все було посічене в крові, і я розумів, що з лівим оком точно там взагалі не все добре. Перше за рік їм свіжі фрукти. Це навіть страшно. Смачного. Нам важливо по свіжим слідам дані, кого бачили, який стан здоров'я, де знаходились. Це зразу додається до наших баз і спрощує роботу по наступному. Прохання віднестись серйозно, пройтись повністю. Добре? Як тільки зможете. Так точно. Слава Україні! Коли ми приїхали, виходячи з автобуса, мене все одно, знаєте, от коли зустрічають журналісти, і все одно в тебе асоціація одна і те ж саме, як етап. Все одно в тебе реакція вже внутрішнього організму така. Мені не по собі було. Я сховалась за автобус, я розпрямила отако руки і просто, переконувала. Ось ця очікувана мить тої свободи, і ти вже вдома. Тобі страшно, ти не знаєш, що з тобою буде далі. Ти не знаєш, але ти вже вдома. Це, знаєте, як я не можу пояснити це. Ти бачиш небо вперше за весь час, тому що або ти ходиш низько, або 8 місяців ти все одно перебував в тюрмі, і 6 з них ти не бачив сонця, і небо мається на увазі на свіжому повітрі. Це народження, ти весь такий, ось воно, та мить, яку ти чекав, ось, і все буде добре. І попереду таке щось незвідане, все якесь по-іншому, але ти вдома.
Оце відчуття своєї землі я дуже хотіла, от чесно кажу. Ну, якби не присутність журналістів, я не люблю на публіку це робити. Я дуже хотіла впасти на коліна і поцілувати землю свою. Хтось почав землю цілувати, хтось там обіймати всіх поспіль, тому що і просто почути рідну українську мову від людей, які не перебували з тобою в полоні, а ось ззовні, поза тих бульбашок, де ми знаходились майже 2 роки, це безцінно, це дуже безцінно. Там ті перші яблучка, перший дзвінок мамі. Андрюшка! Здорово! Я думал, ты Ладно. Кто-то видел аэродром. О, темрява – це прикольна штука. Темрява – це місце для думок, місце для фантазій, місце для розвитку твоєї інтуїції і різних приколясів, які організм не включав, коли ти мав змогу бачити. Коли ти не маєш змоги бачити, твоя темрява – це твоє, в принципі, все. Ти що хочеш, там і робиш в цій темряві. Ти собі малюєш маршрути, малюєш особистості, місця, де ти був, що ти бачив. Тому темрява – це, з одної сторони, прикольна штука, а з другої сторони, це тяжка така ноша, такий тягар, з яким потрібно постійно боротися, щоб не опустити руки, а продовжувати працювати. От чорний гумор – це був, коли я Філатова лежав в госпіталі, коли привозили мужиків або хлопців, в кого там лишився один цілий глаз, але там ампутована рука чи нога, і там він лежить, плаче, все пропало, все це. Я кажу, все в голові, кажу, Боже, давай поміняємося місцями, я буду без ніг, але буду там з одним оком, і тоді побачимо, хто буде плакати, хто ні тоді. І я постійно дивувався, що ну чому ти там переживаєш, плачеш, в тебе є зір, навіть одне око, але, бляха, в тебе немає ніг, але є око. Я думаю, відріжте мені ті ноги, але пришийте мені назад це око, аби я щось бачив. Тоді життя буде взагалі іншим. Для мене це був прям вирок того, що от, якщо мені відріжуть кінцівку, це для мене життя закінчиться. І не тільки для мене життя закінчиться, а закінчиться життя для моїх рідних. Рятуємо праве око як орган, тому що його потрібно, щоб не була інфекція, вичистити там, щоб все було добре. І потім вже перевезли мене, коли в Філатова, в Одесу, там, де займаються вже очима. Там ще якусь надію трішки давали, в тому плані, що зараз подивимось, проведемо операцію, пересадимо рогівку, і там, може, хоч якийсь там відсоток, щось доля буде. А я за це так вхопився і думав, там, може, щось там і вийде. Взагалі, для мене це був дуже важкий період, тому що я майже півроку взагалі не ставала з кроваті. Повністю я була лежача 5 місяців. Для мене це було найгірше, бо мене після поранення, навіть коли мені дзвонили, знаючи мене, і всі там знайомі, друзі, там побратими, вони дзвонили і питали єдино, не як ти почуваєшся, а як ти лежиш весь цей час. Тобто, мені було це дуже максимально важко. Потім я просто для себе зрозуміла, що я все одно буду весь цей час лежати. Я просто це приймаю. Тільки мені дають добро, мені дали добро розминати цю ногу, я одразу домовилась, до мене приїжджав реабілітолог, прямо в лікарню ходили, він розказував, я активно це все робила, я виконувала всі рекомендації, які він вказав. Я прямо старалася, і я вже так почала потрошку ступати, ходити, пересіла на крісло колісне. Для мене це була взагалі радість велика, що я могла пересуватися по лікарні. Я як фільми, знімають, пролітає мимо.
спочатку. 99% точністю він імітував звуки 80-ки і 120-го міномета. В общем, і це провокувало деяких людей на нецензурну лайку. Ваня, він просто робив. І всі так швидко бігали, тікали. Всі швидко бігали, а йому було добре, знаєш, типу така суєта якась раз і все, всі такі. А вони всі бігають, суетяться, а мені весело. Я переживав, в принципі, за те, як відреагують всі, тому що стан був у мене взагалі не дуже добрий. Я просто розумів, що все дуже погано, коли мене перевозили з реанімації на операцію і туди і назад. Коли траплялися в ліфті або в коридорі якісь інші лікарі, вони там говорили: бідний хлопчина, ой, хтось там плакав, хтось там ще щось приспівав. То я такий думаю, боже, що ж там зі мною не так, боже. Франкенштейна шили, може, щось пришили, а не від мене. А так, коли вже я сказав, що я в госпіталі, вже трішки розуміли, що зі мною трапилося. Саме було дочекатися цього моменту, коли вживу побачить. Я розумів, що після мого поранення це нове життя як для мене, так і для моїх оточуючих. І я не хотів бути тягарем для Владислави, і я їй сказав, що ти подумай, ти ще молода, і чи потрібно взагалі тобі це, і я не хочу бути тягарем для тебе. Найкорисніше те, що ми для нього робили, це повернення м'язової сили було, це відновлення паттерну ходи, для того, щоб пацієнт наш не ходив з милицями, з палицею, не користувався, міг самостійно пересуватися. Завдання реабілітації – це завжди максимально повернути пацієнта до активного життя. От настільки, наскільки це можливо з його травми. Він направлений на максимальне одужання, тому все проходило максимально гладко. Дуже вдячний за те, що ти допомогла мені відновитися наскільки то стало можливим. Я безмежно тобі дякую, що я зараз буду плакати. Ти мала терпіння інколи, коли не було настрою то робити, але все одно по моєму проханню брала, одягала перчатки і то все робила. За це дуже тобі вдячний. Дякую. Просто навіть деякі люди не відстрілюють про те, що у нас є полонені. Я з такими стикався, на жаль. І я просто стримував себе, щоб не вилити якусь певну агресію. Але якщо вже діло доходить, то треба пояснити. Ось є такі люди, є люди, які звільнені з полону. І якщо людина задає і питає дозволу, чи можна задати тобі таке питання, якщо це все в дуже коректній формі, то це інше ставлення. А якщо він тобі в лоб задає питання, а вас білі в пліну, то звісно, що це як у будь-якої нормальної людини вимкнеться захисна реакція. Цих людей зустрічаєш на ринку, в маршрутці, в місцях, де більш скупчення. Це видно, по-перше, по взгляду. Видно, коли те ж саме УБД показуєш,
водію на цей безкоштовний проїзд, як деякі думають, але це кошт нашого здоров'я, деяких хлопців і життя. За це УБД. І дивишся, а в них в очах вони хочуть задати тобі питання, що ж я плачу 15 гривень, а він не платить. В якихось 15 гривнях. Ну, по-перше, це ставлення. Я, знаєте, от давно на війні, і ще ми до повномасштабного чули, я тебе туди не посилав. І зараз, чим далі це все відбувається, чим частіше це починає звучати, це ви самі обрали, ми вас туди не посилали. Та просто будьте вдячні хоча б. Для мене це найголовніше. Знаєте, по мені дуже важко сказати, що я ветеран. Ну, насправді. Я ж не вимагаю до себе якоїсь особливої уваги, да, чи особливого розуміння, чи особливого ставлення. Я навіть в маршрутці за себе платю, хоча можу не платити. Правда, в трамвай не платю. Ну, я там дуже рідко їздю. І в метро, до речі, в Києві я теж платю. Ви маєте розуміти, що якщо ви бачите людину, ветерана, яка має якісь наслідки своєї участі у війні, да? Тобто це якісь травми, поранення і так далі, тоді, можливо, потрібно проявити якусь повагу. Один раз я ходив до психолога поговорити, тому що я побачив, що в мене дуже складні стосунки з Зоряною, тому що я реально зривався і кричав постійно. Причому не тільки до Зоряни, я до дітей міг кричати. Я і зараз можу так крикнути, але намагаюся вже стримуватися. Правда, це було і до війни. Я на це не звертав уваги до війни. Це було для мене норма, що, як не слухається, то що з ним робити. А після того я зрозумів, що це ж І пішов до психолога, щоб поговорити. Думаю, хай він мені скаже, що в мене дружина не права, та я собі буду далі кричати. Він, вислухавши мене, я об'єктивно розказав все, що відбувається. Він вислухав мене, каже, слухай, друже, борися з собою. Краще навчатися, чим деградувати. Тому що багато людей, я знаю, які вже і в моєму віці, і трошки старше, трошки молодші, які дійсно реально деградують. Тобто це ходячі овочі, можна так на них сказати. Це є правда, це є в нашому суспільстві. Перший час в основному всі п'ють горілку. І це є, дійсно так. Тобто це не тільки я пройшов через те, другий, третій, а це, багатьом, з ким спілкуєшся, з побратимів, то через це всі проходять. Хто неділю, хто місяць, хто більше, хто скільки. Ні, неділю навіть не чув більше. І у самого більше, це перша неділя така була. Після комісії теж між двома. Коли дуже тяжко на серці, краще подзвонити або з побратимом поспілкуватися, або у кого є, скажімо, свої психологи. Коли ти вертаєшся з війська додому, ти, знаєте, я не знаю, вже тепер не можу сказати, що я не була в тюрмі. Це щось таке. Ви відірвані від суспільства, і ви якісь навіть себе почуваєте такими неадаптованими до суспільства. Чому в нас військові становляться жертвами шахрайства і так далі? Це норм. Оббирати їх і родичами, і жінками, знаєте, це класика. Він собі воює 10 років, а жінка собі сидить, забираючи всі кошти в нього, і все окей, все норма. Отака якась соціальна несправедливість була. Ти в цивільному житті, дійсно, як такий, знаєте,
як голий ходиш по вулиці, і ти себе так некомфортно почуваєш. Бо в людей інші цінності. Вони по-іншому дбають, вони не розуміють тебе. Я зараз вам включу Радіо Рокс. Це те, що мене привело в Invictus. І в подальшому змінило все моє життя. Збираюсь і їду в Київ на ігри Нескорених. І там на НТЗ вже дійсно я знайомлюся з тим, що Invictus – це не про Паралімпійські ігри, це не про спорт в першу чергу, це про реабілітацію через спорт. Це про те, що ветерани, маючи поранення, неважливо настільки складні, неважливо, чи то немає кінцівки, чи то контузії, чи ще якісь інші травми, чи захворювання. Тобто ми всі рівні. Ми можемо спробувати не змагатись, а займатися спортом разом. І от тоді дійсно я зрозумів, що це не про медалі. Дійсно, це не про медалі, а про те, щоб знаходитися в колі собі подібних і набиратись впевненості від того, що тобі щось вдається робити. Спорт і ще раз спорт. Мені, підпишусь під кожним, всі проекти, які стосуються спорту, надпотужні, вони дієві. Ти приходиш в це середовище спортивне, от в Плазі ми знаходимося. Прекрасно, тому що ти комунікуєш із людьми, які не мають відношення до війни, ти комунікуєш з людьми, які мають спортивні досягнення. Ти всіма цей гарний баланс, ти досвід перебираєш. Це дуже класне місце, в якому люди стикаються військові і стикаються цивільні. Invictus Games – це надпотужна і ресурсна, тому що про тебе дбають, ти робиш щось важливе, і ти це все багато що тобі дає. Це дає. Ти якийсь новий рівень маєш. Ти маєш такий досвід прекрасний. Коли ти бачиш людей, які відсутні кінцівки, вони прекрасно адаптовуються, вони роблять неймовірні речі. І це дійсно, і це, мені кажеться, може не так їх багато, але тих, що я бачу, вони дуже потужні. Гумор, інколи він допомагає більше, ніж якісь слова підтримки. Саме гумор у форматі якогось лагідного пі***у може дати гарний для руху. Хто як не побратим, хто як не людина, яка знає шлях військового і ветерана, може саме дати такий якщо це ще посміялися з цього. В першу чергу треба знайти те ком'юніті у себе в місті, з ким тобі було би комфортно в першу чергу просто спілкуватись. Це типу перший крок до чогось нового. Точно так. Тут має йти ініціатива, має відбутися це пробудження від зсередини ветерана. Він має захотіти. Насправді можливостей допомогти ветерану вийти із цієї бульбашки, в яку час від часу заходить за певних обставин ветеран, дуже багато. Організацій зараз просто величезна кількість, які хочуть допомогти, які роблять певні ініціативи. От, наприклад, ми також зробили громадську організацію, в яку заохочуємо ветеранів приходити і займатися. Як мінімум, спробувати займатися спортом. Капела.
Ой, це страшно. Оця історія про реінтеграцію, про саме повернення в суспільне життя після бойових дій, вона така дуже глобальна. І зараз є ціла купа інструментів для реалізації ветеранської реінтеграції. На жаль, у багатьох ветеранів є проблеми з комунікацією. Зараз у нас в смартфоні цілий світ на долоні. І знайти реабілітацію, знайти організації, які допомагають з працевлаштуванням. Чесно кажучи, їх дуже багато. Я би хотів займатися блогінгом, через який я просував би свій товар, свій бізнес. Та й взагалі я хочу зробити так, щоб цей бізнес став прикладом для багатьох ветеранів саме з реінтеграції, що не треба опускати руки після повернення з фронту, після повернення з полону. Тому що життя продовжується. Ми маємо жити, ми маємо працювати. Є випадки, чесно, і поскладніше, і пострашніше. Але люди живуть, люди все одно вони насолоджуються життям, і навіть деякі живуть набагато краще, чим зрячі з ногами і руками. Можливо, там хтось думає, що в мене є жаль до Вані, до того, що сталося. Але ні, я впевнена в тому, що він повноцінна, функціональна людина, може все робити, навіть працювати. Це та підтримка, що вона каже, я завжди поруч, я з тобою буду тебе підтримувати. Говорила, що ми це все здолаємо, пройдемо і все буде чудово. Це саме більше, що просто рятувало мене. Я дуже сильно сподіваюся, що ми все-таки, оця війна навчить нас поважати одне одного просто незалежно від того, чи я ветеран, чи я цивільний. Тому що насправді незрілість, наша незрілість, як мені видається, вона саме в тому і проявляється, що в нас забагато образ одне до одного, забагато вимог одне до одного і дуже мало відповідальності одне перед одним. І дуже замало поваги. Наше суспільство потрібно трішки змінювати, і щоб загалом більшість в суспільстві хотіла допомогти людині не тільки за те, що вона бачить, що вона щось не може, і чи тільки за того, що він там ветеран, а взагалі виходити з суспільства, щоб люди намагались допомагати один одному. Неважливо, ветеран ти, чи є ж люди також з інвалідністю і з народження. І якщо вони потребують допомоги, то не сторонитися, а якось проявити свою допомогу. Can I have a picture? Wow, what a cool boy! Ooh. Can I take a picture? Okay. Український ветеран або ветеранка, для мене це в першу чергу безстрашна людина. Ці люди постійно жертвують собою, люди, в яких є сім'ї, і вони просто, залишаючи все, ідуть захищати свою країну. Український ветеран – це є супермен. Це людина, яка може все в своєму житті. І відбити ворога, і допомогти дитині, і витягнути побратима. Абсолютно все. Мені здається, що український ветеран – це є уособлення в певній кількості людей, яка проливала кров за свободу, незалежність усього українського народу. Ось в одному обличчі можна уявити собі весь народ, який відстоює свої інтереси. Ось це є український ветеран. І ветерана ось треба поважати в першу чергу за те, що він зробив. І суспільство має бути готовим і обізнаним в тому, як поводити себе з ветеранами і взагалі висловлювати подяку і сприяти
якнайшвидшій реінтеграції і допомагати ветерані повернутися в суспільне життя. Мене звати Олександр Деменко, я ветеран. І сьогодні ми будемо знімати соціальні опитування. І останнє питання. Скажи, будь ласка, як ти думаєш, я ветеран чи ні? Можете теж бути, чому ні? Молоді, старші, дуже зовсім маленькі, всім, люба людина могла. Можна запитати питання, скільки вам років? Мені 25 років. Я гадаю, що так. Якщо чесно, я не знаю. Можливо. Все можливо. Да, я ветеран. Оборонець Маріуполя. Дякую вам. 20 місяців провів в полоні, і рік тому мене звільнили з полону. Дуже виздоровлю. На питання. Дуже. Дякую, що ви нас захищали.